Сучасні та дореволюційні. Парадні чи запасні. Ведуть вниз до підземелля чи вгору на вежу. Це рейтинг найкрасивіших та найцікавіших сходів Київської політехніки. Відкривають наш топ-5 ось ці цегляні сходи в Інституті прикладного та системного аналізу КПІ. Але так вони виглядали не завжди. Ба більше, на їх місці мав бути ліфт. Колись тут, в 35-му корпусі, була їдальня КПІ. А зводив її штатний архітектор політехніки Всеволод Обремський. За його проєктом сходи з'єднували два поверхи корпусу. Перший, де була обідня зала на 198 відвідувачів, та цокольний, де розміщувалися приміщення кухні, квартири та котельня. Також є свідчення, що спочатку замість них проєктували навіть підйомник. Цими просторими гранітними сходами щодня піднімаються студенти факультету соціології і права. Ці сходи, що ділять корпус номер 7 навпіл, номер 4. Сходинки ведуть до таємничих аркових закапелків. Та головна особливість – ось ці неймовірні мурали з античними сюжетами. А якщо ви хочете побачити наймагічніші сходи КПІ, то вам ось туди. Ось вони, номер 3. Дореволюційні, спіральні, занурюють у атмосферу нашого Хогвартсу. Політехніки розповідають, що колись у вежі щоденно проводилися таємні досліди. Тому цілком імовірно, що найвідоміші відкриття були зроблені КПІшниками, що крокували цими сходинками до університетських лабораторій. А якщо піднятися цими сходинками нагору, то відкривається неймовірний вид. А ці бібліотечні сходи – одна з найпопулярніших фото- та відеолокацій Києва. Та встановити ці гвинтові сходи вдалося не одразу. Вони пережили чимало технічних випробувань, щоб ідеально з'єднати 7 поверхів та витримати тонни книжок. А ось і переможці нашого рейтингу – величні тримаршеві сходи першого корпусу КПІ. Їм, як і Київській політехніці, цілих 125 років. Вони вражають своєю неповторною естетикою. Тільки погляньте на витончену стилістику із ліпленням, штучним і природним каменем та масивним огородженням. Центральний марш сходів номер 1 веде до найкрасивішої аудиторії КПІ – зали вченої ради. Київська політехніка продовжує вражати своїми таємницями, бо навіть сходи тут мають свою власну історію та купу нерозгаданих загадок.